Деякі спостерігачі місії ОБСЄ працюють на Росію. Про таке заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін в ефірі телеканалу «24». Він підкреслив, що для врегулювання ситуації на Донбасі надзвичайно важливий повний контроль місії ОБСЄ. Необхідно, щоб спостерігачі були присутні в районі конфлікту цілодобово, і головне, щоб не шкодили інтересам України. Також очільник МЗС повідомив, що в кінці листопада може відбутися обговорення дорожньої карти на рівні міністр. Трів закордонних справ у нормандському форматі, і, хоча Україна поки не очікує, що план буде узгоджений у повному обсязі, проте сторони далі активно дискутують. Додав Павло Клімкін.